Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 Вольт, і сьогодні в нас на огляді pH-метр для ґрунту з гострим електродом від тайванського виробника Lutron, модель PH220S. Комплектація приладу. Власний привод, pH-електрод, два калібрувальні буфери pH4 та pH7, інструкція та сертифікат виробника. Звертаємо вашу увагу, що при купівлі приладу в нашому магазині ви одержуєте переклад інструкції українською. Детальніше зупинимося на електроді. В електрода конічне вимірювальне скло, спеціально призначене для занурення у в'язки або напівтверді об'єкти. Виробником цей привод позиціонується як pH-метр для ґрунту і передбачає занурення цього електроду в ґрунт. Однак, з деякими застереженнями його можна використовувати також для харчових продуктів – м'яса, молока тощо. Електролітний ключ, який знаходиться навколо конічного скла, у вигляді такого полімерного кільця пористого, має властивість забиватися як частинками ґрунту, так і жирами і особливо білками з харчів. Тому обов'язково після вимірювання треба дуже ретельно оббивати електрод, а за умови, що в електрода став повільний відгук, радимо придбати спеціальний розчин для ферментативного очищення електродів від білкових забруднень. Також звертаємо вашу увагу на те, що прилад польовий і корпус електрода в нього пластиковий. В цьому є свій великий плюс, на відміну від скляних електродів, які в польових умовах часто б'ються. Цей електрод розбити неможливо, окрім скла на кінчику. В комплект до приладу не постачаються елементи живлення, однак при купівлі в нашому магазині ми обов'язково перевірятимемо прилад на працездатність та перший комплект елементів живлення надамо вам разом з приладом. Прилад живиться від 4 елементів типу 3А. Під'єднуємо електрод. Прилад готовий до роботи, однак pH-метри завжди потребують регулярного калібрування. Калібрування приладу відбувається стандартним способом. Після кожного вимірювання та після кожного калібрувального розчину не забувайте обмивати електрод. Ретельно обмиваємо електрод. Калібрування комбінованих pH-електродів завжди починаємо з нейтрального pH. Беремо буфери з pH-7, занурюємо електрод у нього. Для входу в режим калібрування необхідно затиснути спочатку клавішу Hold, а потім нижньою клавішею Display перемикати режими. Hold, Display. Калібрування 7, калібрування 4, калібрування 10, калібрування стерти. Привод підтримує стандартну лінійку буферів PH4, PH7, PH10. Калібрування за двома точками 4 та 7 потрібне, якщо ви міряєте слабкокислі розчини, а також, зокрема, землю. Якщо вам потрібно міряти лужні об'єкти, то обов'язково калібруйтесь також за лужним буфером з PH10. Ми вибрали калібрування 7. Коротко натиснули Hold ще раз. Значення 7.00 починає блимати. End. Все. Привод відкалібрований за першою точкою PH7.00. Привод одразу переходить в режим вимірювання після кожної калібрувальної точки. Ретельно обмиваємо електрод. Також звертаємо вашу увагу на те, що pH-скло не бажано протирати ганчірками або папером. Краще акуратно зняти останню краплю води, яка лишилась на ньому, тому що протирання електрода може пошкодити pH-чутливий шар на склі. І тепер занурюємо його в наступний калібрувальний буфер pH-4. Аналогічно. Спочатку затискаємо Hold, потім нижня клавіша перебирає режими калібрування, калібрування 7, калібрування 4, воно нам і потрібно. Ще раз коротко Hold, покази блимають, після стабілізації показань ми бачимо End. Все, привод відкалібрований за двома точками та перейшов в режим вимірювання. Ще раз нагадуємо, що калібрувальних точок має бути мінімум 2, і першою точкою має бути pH-7. Порядок калібрування є важливим. Власне, все, прилад готовий до роботи. Для вимірювання, наприклад, pH ґрунту, ґрунт обов'язково треба змочити. Він має бути дуже мокрим. Можливо, навіть зробити так, щоб над ним був деякий шар вільної води.
і занурити туди електрод та дочекатися стабілізації показів. Покази стабілізувались на значенні 6,45-6,44 одиниць pH. Отже, pH водної витяжки цього ґрунту становить 6,45. Знову таки, після кожного вимірювання треба дуже ретельно обмивати електрод, особливо ретельно його треба обмивати після ґрунту і старатись обмити електролітний ключ, який тут знаходиться на межі контакту пластика зі склом. Ніколи не зберігайте pH електроди у чистій воді, а тим паче на суху. Ви пошкодите електрод. В флакончику для зберігання завжди має знаходитись спеціальна рідина, яка має високу іонну силу та дещо кислий pH в районі четвірки. Так званий розчин для зберігання електродів. Використовуйте лише його. Якщо він став мутним, або pH-метр показує, що його pH перестав бути кислим, або став навпаки занадто кислим, розчин для зберігання електродів підлягає заміні. Ви завжди можете докупити його в нашому маркеті. Також звертаємо вашу увагу на те, що певний запас калібрувальних розчинів, які є в комплекті, він також скінченний. Калібрувальні буфери є розхідниками. Для одержання найбільшої точності показань не варто користуватись одним і тим самим буфером протягом довгого часу. Ви відливаєте невелику порцію, калібруєте прилад та позбавляєтеся цієї порції. Коли у вас закінчаться калібрувальні розчини, ви так само завжди можете докупити їх в нашому маркеті. Якщо ви вимірювали харчові продукти, радимо також придбати спеціальний розчин для ферментативного очищення від білків, оскільки білкові забруднення можуть забивати електролітний ключ та призвести до непрацездатності електрода. Для очищення електрода, електрод необхідно занурити в цей розчин, налити в пластикову тару та залишити в ньому десь на годину, після чого ретельно вимити водою та подивитися, чи став привод калібруватися, чи повернувся швидкий відгук електрода. Дякуємо вам за увагу. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви завжди можете задати їх нашим менеджерам, телефоном або електронною поштою, або залишити в коментарях до цього відео. Підписуйтесь на наш канал. Якщо наше відео вам подобається, не забудьте поставити лайк. До побачення!